Максимум, що ти можеш зробити, це лайк, да? Угу. Жадна ти людина, Андрій. Так. Привіт, Зумані. Привіт, Умань. 69. Так, Артем, дякую тобі за розочку. Дякую, що ти. Я ж Юрій Вось. Ну, то в тебе бабок повинно бути куча. Умань, бляха, виїжджає. Все разом, це надо ще одне. Слава Україні, привіт з Львова, привіт Львів, героям слава, привіт, красотка, привітики, привіт, шепетівки, привітики. Андрій, дякую тобі за розочку, привіт, як справи, привітики, все добре, ваші як справи. Олександр, дякую тобі за подаруночок. Що, вже хочете кудись йти? То ж мама робить. То подивіться ще якийсь відосик. Може там щось інтересне показує. Ага, які бабки, в мене мотор стукнув. На Мерсі? Блядь, ти мене так на тому Мерсі не прокатав і вже те щось уже там стукає. Ти, блядь, я не знаю, тобі от то все. Максимум на бусах тих своїх їздити. То що, на вихідних зустрінемося? Кинь ведучий корону. Да, киньте мені хоч хтось корону, блін, я не знаю, ну блін. Артем, дякую тобі за пандочку. Взагалі дякую тим, хто мені дарує подаруночки, лайкає мої трансляції, сидить мої трансляції, спілкується зі мною. Ви самі найкращі. Так, на бусі і стукну, то напишеш та й прокатаю. Хорошо. То що ти не пишеш, Діана, хочу тебе сьогодні прокатати, блін. Може, суші поїмо? Як добрий день, блін, ну чесне слово. Бо ти зробила те, що він просив, тому я не прокатав. Що я зробила? Він нічого не робила, це просто, блін, знайомі. Не знаю, знайомі, друзі, Андрій, хто ми з тобою? Я не їм суші, то я їм. Ти їж піцу, я буду їсти суші. Як тобі така класна тємка. Якби дала і лебідя кинув. Пойомився. Що ти говориш, блядь, придурок, та дівушка є. Шутка. Чи ж нього дівушка є тут? Ну давай, піднімай мені статистику, щоб до мене більше людей заходило. Ким працюєш? В пізду. Нема. Оце ще в тебе й хотіла спитати. Бо я бачу, ти фотки вдалив. А що, ви вже давно розстались? Це я хотіла тобі це і написати. Бо коли ти написав, що жарю картошку, а міг жарити тебе, оце в історії, типу, всім. То я така думаю, тобі тою картошкою, тою сковородкою дівушка по голові не надавала? За такі фразочки. Привіт, привітики. Так, дякую вам за підписочку, дякую за те, що лайкаєте, дякую за те, що ви мене такі активненькі. Привіт, гарна дівчина. Привіт, таке нормальна історія, хороша історія. Це, кстати, я колись на відео таке говорила, типу, ми як жарили з Танькою картошку, то говорила, жарю картошку, а могла б жарити тебе. Ой. Так, привіт, привіт. Хоч тьолки писати почали, то думав, що я вже женатий. То ви давно розстали? Коротше, все, потім лічно я тобі напишу. Розкажу. Ти з села? Да, я з села. З Бабанів. Ти з якої області? З Черкаської. На роботі скучно? Ні, не скучно. Владислав, дякую тобі за розочку. Таку можна жарити. Женя, о, за що мій активний підписчик, наконець-то. В натурі? Так, а що в натурі? Я щось пропустила, що? Да, напишу тобі, розкажеш мені потім. Не треба тут розказувати. Ахаха, бабани. А губи сексуальні. Ти з бабанів? Да. Ти що, не знав? Вже 10-ту ходку вмотаю. Олія не корчиться? Олія не корчиться? Що значить олія не корчиться? Я ж не можу поняти. Модератор пупсік мій, ти де? В
Кстати, вона щось не заходить, мого модератора немає, тому що я не бачу, що вона хоч щось робила в цій трансляції. Привіт, давай знайомитись. Привіт, такий, я тут знайомлюся з усіма. Кстати, із-за чого я люблю трансляції в TikTok, і чому я їх так часто знімаю? Із-за того, що приходять, заходять люди, з якими можна поспілкуватися, дізнатися, як в них справи, що вони роблять, чим вони займаються, з яких вони областей, з яких міст.